Файний ранок продовжується. Програма, що допомагає вам прокидатися, найбільший урок у світі. Ініціатива, яка познайомить тернопільську молодь з глобальними цілями сталого розвитку, які були прийняті асамблеєю ООН. Про цю ініціативу детальніше нам розповість Лілія Слома, віце-президент з розвитку партнерських відносин. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, от хочеться запитати насамперед, що то є таке ті глобальні цілі, якщо не помиляюсь, їх є 17, так? І, власне, в чому їх актуальність на сьогодні? Глобальні цілі, як ви вже сказали, були прийняті у 2015 році Генеральною асамблеєю ООН, і вони покликані зробити нашу планету стійкою, здоровою та сталою до 2030 року. Чому вони є актуальними? Тому що ні стійкості, ні здорової планети ми поки що не бачимо, тому вони будуть актуальні рівно до того моменту, коли ми це все вирішимо. Угу. Можеш назвати якісь окремі найважливіші глобальні цілі, так? Насправді, так, 17 цілі важливі, так, але ну, можу назвати мої улюблені. Це ціль 17 про партнерство серед розвитку і ціль номер 5 – гендерне рівність. Важливо. Так. Яким чином, власне, ООН планує реалізувати, так, досягнути цих цілей і до якого року, я знаю, там є конкретний рік, так? Так, він планує реалізувати це до 2030 року, але, звичайно, що сама організація ООН ну, не відповідає повністю за ці цілі, тобто кожна країна повинна брати участь і кожна країна підлаштовує ці цілі спеціально під ситуацію у цій країні. Але саме ця акція полягає в тому, що просто інформувати, так? Інформувати і закликати до дій як школярів, так і цих амбасадорів. Тому ми знаємо, що все-таки ви будете шукати цих амбасадорів. А з якими критеріями ви їх будете відбирати? Що це будуть за люди? І в яких школах вони будуть власне розказувати діткам про їхні права та обов'язки? Амбасадорами будуть люди віком від 18 років, щоб вони вже розуміли, що такі цілі сталого розвитку, щоб могли щось донести дітям. Вони повинні вміти хоча б чуть-чуть гарно говорити, тобто вміти працювати з дітьми, вміти їм якось красиво це пояснити. І, в принципі, як таких більше вимог немає, лише сильна мотивація донести. Але хто, власне, розкаже амбасадорам, що вони повинні говорити дітям, так? Має якісь бути конференція? Навчання. Так, у нас буде підготовча конференція, яка відбудеться 11 травня. І на ній ми повністю будемо розповідати про цілі сталого розвитку, про цей найбільший урок в світі, взагалі про його історію, про те, як поводитись на публіці, про те, як проводити цей урок повністю по кожному слайді, кожній деталі. Лілія, дуже цікаво, в яких школах будуть проводитися такі уроки? Чи це будуть тільки тернопільські школи, чи, можливо, будуть залучені ще інші районні центри? Ми плануємо залучити 20 шкіл по Тернополі і 25 шкіл по районах. Тобто 10 районів ще буде брати участь у цій акції. Тобто ми не хочемо зациклюватися лише на Тернополі. Що це буде за райони? Це буде Збаришський, Чортківський, Козівський, Теребовлянський, звичайно, Бережанський і так далі. Тобто, в основному, найближчі. Ось така ж, що це у 2015-му так розпочинала свою активність ця програма, а значить, у 2016-й, 17-й, 18-й також в школах проводилися ці найбільші уроки у світі, так? Яким чином реагували діти, і чи мета була досягнута така своєрідна, яку ви ставили перед собою? Діти зазвичай, наскільки я бачила по інших відео, дуже класно реагують, тому що в кінці уроку є такий маленький заклик до дій, де діти пишуть, тобто, що от вони будуть робити особисто якусь одну річ для того, щоб досягнути цих цілей. І вони зазвичай потім ходять і дуже батьків, знаєте, спонукають до того, щоб розповідати. Ну, от ISAC – це є міжнародна громадська організація, яка діє в багатьох світових країнах. І, власне, ця ініціатива, вона буде реалізовуватися, вона реалізується тільки в Україні, чи, можливо, от ваші колеги з інших країн також будуть проводити такі заходи в себе? Звичайно, це не лише в Україні. У 2018 році більше ніж в 160 країнах провели ця акція. Так. І, звичайно, що ми тут не самі, ISAC по цілому світу підтримує
цю ініціативу. Минулого року, наприклад, у Бахрейні провели урок, залучили 3000 дітей, залучили дуже багато амбасадорів. Лілія, ось ти кажеш, що хороші відгуки, так, про оцей найбільший урок, але чи питали ви дітей, що саме їх турбує зараз, можливо, в системі освіти, або ще якісь питання, які є для них глобальними, саме для них? У структурі уроку завжди є таке питання, тобто, яка ціль, можливо, їх найбільше хвилює, які проблеми зараз їх найбільше хвилюють. І це визначається вже більше під час уроку, тому що ну, неможливо питати всіх дітей і потім, базуючись на тому, скласти якусь програму уроку. Потрібно вже орієнтуватися по суті на ситуації. А от ця акція буде спрямована на дітей якого віку? Це будуть початкові класи, чи це будуть також і старші класи? Цього року ми більше сфокусовуємо увагу на 5-11 класи, тобто залежить від школи. Старші класи. Старші класи, так. Ось я знаю, що в Києві також буде відбуватися якийсь масштабний майстер-клас. Хто туди буде їхати? І наші вчителі також мають змогу так туди поїхати. І це мають вони заповнювати якусь анкету на участь чи ще Щоб бути амбасадором, потрібно зареєструватися. Форма дуже проста, потім прийти 15 хвилин інтерв'ю і чекати результату, по суті, потім прийти на конференцію. Київ і Тернопіль роблять цей урок окремо. Відповідно, ті, хто будуть проводити в Тернополі ці уроки, будуть на конференції саме на місці. А ті, хто будуть в Києві, будуть їхати в Київ. Я, наприклад, також планую бути одним з учасників у Києві. А минулих років з Тернополя, Тернопільщини хтось їздив і якими враженнями, що цікавого почерпнули з цього майстер-класу? Насправді я знаю, що попередній віце-президент моєї позиції, вона їздила в Бахрейн амбасадором і прийде на конференцію, поділиться дуже яскравими враженнями. І наскільки я знаю, в Тернополі вперше урок провівся у 2017 році. Насправді не знаю, які там були результати і так далі, але дуже хотілося почути і знайти цю людину, яка організовувала. А загалом скільки повинно бути амбасадорів цього року? Наскільки людей плануєте розширити? Плануємо на 100 людей, 100 амбасадорів і залучити близько 5000 учасників, 5000 дітей. Яким чином саме вони будуть залучатися? Це якась анкета, так вони мають заповнити? Так сказали ж. Сказали, так? Так, це анкета. Слухала. Так, у події є посилання. А от на даний момент скільки амбасадорів ви вже зустріли, скільки вже охоче? На даний момент ми лише почали промо-компанію, тобто ми почали лише шукати. І у нас зараз близько 15 амбасадорів вже набралося. Це не тільки Зайсику, так, але просто молодь Тернополя, так, яка цікава. У нас є навіть викладачі, які хочуть долучитися, тобто люди зазвичай дуже активні. Ми знаємо, що також наш колега Юрій Матовщук, ну, до мене також дзвонили ваші колеги, також пропонували бути амбасадором. І, друзі, якщо хтось має непереборне бажання, так, все-таки бути цим амбасадором, якщо ви підходите під всі критерії, так, вам 18 років і ви вмієте говорити, вмієте читати, от тоді звертайтеся до громадських організації Айсики. Ну, це дуже класна ініціатива. А скільки часу буде тривати цей урок? Урок буде тривати 60 хвилин, щоб не перезагружати дітей. І 45 хвилин чуть-чуть замало, беручи до уваги всі ці логістичні моменти і так далі. Тому 60 хвилин, нам здається, що це досить оптимальний час. Тобто ви сказали, що це діти якого класу повинні брати участь? З 5 по 11. З 5 по 11. Тобто їх всіх збирають в одному якомусь великому залі, так? І саме таким чином відбувається урок, чи в кожному окремому класі? Два амбасадори приходять до школи, і там ми домовляємося зі школою, щоб вони зібрали до 100 людей в одній аудиторії, тобто, щоб встигли зі всіма поговорити і так далі. От. Можливо, школа може захотіти зібрати подвійні уроки. Тобто спочатку два амбасадори проводять один урок, потім знову, наприклад, для старших класів і так далі. Залежить від кількості дітей у школі. Це все відбувається на безкоштовній основі. Амбасадори не отримують гроші за те, що вони працюють. Так, вони волонтерами виступають. А от як реагують директори шкіли от на таку ініціативу? Що кажуть? Так, вони зазвичай дуже радо підтримують. Дуже багато хто виявляє бажання там на якусь певну ціль зосередитись. Наприклад, зараз дуже актуальна тема екології, то вони зазвичай, о, а що там по екології, розкажете і так далі. От, але вони зазвичай дуже долучаються і дуже відкриті до цього. Це каже насамперед, напевно, що викладач природознавства. Каже, ну, нарешті я не піду на той урок, прийду з Айсику, проведуся. Мені, дуже так? класно. Лілія, на завершення, які, власне, прогнози, що очікуєш від цьогорічного найбільшого уроку?
світі? Від цьогорічного очікую, по-перше, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато впливу на дітей, дуже багато задоволених амбасадорів і 5 тисяч соціальних учасників, якщо зможемо, вхопимо більше, і 100 амбасадорів. Ну і маєш змогу зараз долучити потенційних амбасадорів, якийсь такий меседж, заклик для того, аби вони брали участь у цій програмі. Насправді, це дуже крута можливість, це дуже крута ініціатива розповісти про те, що вас хвилює, розповісти дітям щось більше, розширити їхній кругозір трошки і якось долучитися до такої крутої акції. Тому реєструйтеся, будь ласка. Лілія, ми тобі хочемо подякувати за те, що знайшла змогу сьогодні, прокинулася раніше, так і розповіла нам про цей захід, який згодом буде в нашому місті. Давай ще раз нагадаємо, коли можна буде зустріти амбасадорів в школах. Що це буде за час і яка дата? Це відбудеться 16 травня з 10 ранку по 3 годину. Лише 16 травня? Так, лише 16. У кожній школі, який ви запланували? Так. Ми тобі дякуємо, бажаємо тобі вдалого, класного дня. І, звісно, продовжуйте робити цінні проекти, продовжуйте підтримувати такі ініціативи із світу. І, звісно, бажаємо вам успіху. Дякую.